Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 23 червня орієнтовно склали. Особового складу близько 34 430 осіб ліквідовано, танків 1504, бойових броньованих машин 3632, артилерійських систем 756, РСЗВ, 240 засобів ППО, 99, літаків, 216, гелікоптерів 183. Автомобільної техніки та автоцистерн 2548, кораблів катерів 14, БПЛА оперативно-тактичного рівня 620, крилатих ракет 137, спеціальної техніки 60. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському напрямку. Смерть ворогам.